Привіт, мої дорогі підписники! Мене звати Марічка і я веду блог про вигідний онлайн-шопінг у Європі та США. Це мій хлопець Андрій і наш пес Коржик. Нещодавно ми переїхали в нову квартиру. Але сьогодні не про це. Сьогодні я хочу розповісти вам про знижки. А саме де і коли їх шукати, а також про магазини, в яких вони бувають завжди. Звідки я це знаю? Про це згодом. Марічка, я їсти. Андрій, я ж записую відео. А принеси мені щонебудь попити. В деяких інтернет-магазинах знижки тривають цілий рік. Наприклад, у цього магазину є розділ Special Prices, де завжди можна знайти вигідні пропозиції. І одразу невеличкий лайфхак. Зазвичай речі найвигідніше купувати у країні походження бренду. Візьміть собі на замітку, адже вартість може відрізнятись, до прикладу, на цілих 10 євро. Далі переходимо на сайт відомого аутлет-магазину. Із власного досвіду можу сказати, що на ньому завжди можна знайти дуже вигідні пропозиції. Наприклад, я придбала неймовірний тренч в Англії всього за 20 фунтів. При тому, що у нас вже такий коштує близько 70. А взагалі, аутлети та мультибрендові магазини – це окрема тема. Адже у них завжди можна знайти щось за зниженими цінами. А тепер про те, коли купувати найвигідніше. Summer Sale, Winter Sale та Black Friday традиційно вважаються найкращим часом для оновлення гардеробу. Та насправді купувати одяг в Європі та США вигідно завжди, просто треба знати де. До прикладу, на днях я придбала світшот Андрію всього за 12 євро, бо знижка на нього в Європі була цілих 87%. А ще я докупила подушки та інші дрібнички у нашу нову квартиру. Ну і звісно ж не забула про подаруночки для Коржика. Все це я купую в Європі і США за зниженими цінами. Але головний мій секрет полягає в тому, що я доставляю свої покупки в Україну за допомогою сервісу Міст Шопінг. Він дозволяє доставляти онлайн покупки з Європи та США зі знижками до 90%. Тож все, що вам потрібно для вигідного шопінгу, це бути підписаним на мій канал та зареєструватися в додатку чи на сайті Міст Шопінг. На сьогодні це все. А ми з вами зустрінемося у моєму наступному випуску. Кохаємо і обіймаємо! Міст Шопінг – твій секрет вигідного онлайн-шопінгу в Європі та США.